Далі Росія застосовує усі можливі і неможливі методи, навіть в обхід санкцій, для того, аби домінувати в цій війні. До прикладу, купує у США супутникові фото для ударів по нашій державі. Про це пише видання The Atlantic. Журналісти, посилаючись на українське військове джерело, пишуть, що дальні удари РФ за допомогою крилатих ракет найімовірніше завдаються з використанням супутникових знімків, наданих американськими компаніями. За словами джерела, є певна закономірність – супутник робить знімки місця, а невдовзі туди пролітає ракета. Іноді після цього інший супутник робить додаткові зображення, ймовірно, для перевірки ступеня шкоди. Ці збіги, за словами видання, навряд чи випадкові. Також, як зазначають журналісти, у Міноборони України підозрюють, що РФ купує супутникові знімки у США через сторонні компанії. Я коли побачив цю новину, і мене це вразило максимально насправді. Реально, як з відкритих джерел пішов, купив газету, подивився, що там в Україні є.